Шведські вчені створили прозору деревину. Фахівці видалили з неї лігін – сполуку, яка надає деревині характерного кольору. Унікальна сировина не тільки володіє високою щільністю і прозорістю, а й здатна зберігати і виділяти тепло. Вчені Королівського технологічного інституту стверджують, що завдяки цим властивостям прозора деревина цілком може замінити пластик або скло. Також матеріал може бути використаний для зведення будівель із низьким рівнем споживання енергії.